Дорогі земляки, за моєю спиною храм Усипіння Пресвятої Богородиці, до будівництва якого я маю високу честь бути причесним. Я горжусь цим, бо на своєму віку посадив сотні дерев, маю вихованих, гарних дітей і внуків, створив одне з кращих в Україні виробництв і побудував храм. Я мислив його як один із центрів високої духовності, чистого служіння Господу Богу, вірі найвищим людським ідеалам. І вдячний православній громаді всім, хто утвердив мене в цих високих, надзвичайно важливих для мене помислах і справах. Наша країна переживає далеко нелегкі часи. Свобода і незалежність ніколи не доставалася нам легко. Я не хочу говорити високих, пафосних фраз, але те, що Україна отримала Томос, на мій погляд, на погляд багатьох людей, рівнозначне духовній свободі. А це так важливо і необхідно нашому народу – мати економічну, політичну і духовну незалежність. В цьому наша правда, в цьому наша справедливість. Тому моє рішення є твердим, усвідомленим і щирим. Звертаюся до членів Єлисаветградської православної громади підтримати мене в рішенні передати храм Усипіння Пресвятої Богородиці до Православної Церкви України. Запевняю прихожан, що свята православна віра, високі ідеали любові, добра, миру, терпіння, щирості, духовної чистоти завжди будуть в цьому намоленому святому місці. Як і раніше, православна громада, православний люд молитиметься тут Господу Богу і Україні.